Талі склоп іменуємо Шмітна. Є на ножний погон. Карит, внутрь вода, зайнаменте гає справ уроче железо, чим хитрей схладит. Некоки з тисяч або тільки ступін на температуру води. Тему калену панувати сьогодні попущення. Справ шенка сегреємо на 200-250 ступін. Не смій бити рдечу і на рівно охладимо. Зайче ми сам закалимо є трт, пуст, сіце різвідно трт, кот шипа. Справ, ще мальчик сегреємо, попустимо тільки, де се наравно охлади, з 200-250 ступін на температуру околиці, по придобина жилгості. Все ту ковайне упорабляма різна ковашка кладива. Кар се тиче наковала, упорабляма різні наставки, прибіяч, секач. Зай секачу, прибіячу і веч верст, наставки за цеви. За цеви, би рекув, различних дебелин, округлих, округлого железа і так наприклад. За саму приємайне се упорабля различні моделі кліш. Тука є ковашки примеш з наставком за різні округлі обделованці, се їх прикрви. При нас є ковач Хенрик. Najmejno vsake 3 mesece je mogel podkovati svoje konje zaradi rasti kopit. Ampak glede na to, da vsaka domačija ni imela kovačije, je to tudi pogosteje uporabljal. Zdaj podkve so za bolj težka dela, ta je bolj, ima bolj grobe grife. Bolj lahne podkve z manjšimi grifi so uporabljali pa čez leto za furmanstvo, se pravi za razne transporte, spravilo sna. In tako naprej.